Десятеро людей постраждало у Києві через прорив теплотраси. Сімох із них шпиталізували. У потерпілих опіки. Інцидент стався біля метро Либідська. Вулицю протягом кількох годин заливав укріп. Маршрутка із пасажирами провалилася задніми колесами під асфальт. Із неї рятувальники витягли чотирьох людей та ще трьох із тролейбуса, який стояв поряд. У торговельно-розважальному центрі Ocean Plaza затопило нульовий поверх. Півтора десятка відвідувачів звідти евакуювали. Зараз на місці надзвичайної події працюють комунальники, воду перекрили, рух частково обмежили.